trackers for marks of an animal, and they are tracking notes on the track. Це просто 60. Там що курятка. Що курятка. Вийдемо і так буде обмін. Ти сам не хочеш? Потому що тут, да, блядь, Хто не захотів? Що буде добре, нічого доброго не буде, поміть. Тут на квітах туди багато. допоможіть, будь ласка. Три роки скоро буде, так? Як ти пішов старий?